горох, супчик гороховый, ну и традиционная утренняя кашка, ну и килька, тоже все, что любит мой муж. Такий продуктовий набір Олександрійка Олена Козлова отримала для свого чоловіка, інваліда першої групи. Я його отримала на мужа свого, він інвалід першої групи, дуже тяжело больной, лежачий больной, і я за ним ухаживаю. Звісно, я дуже благодарна, це було неочікувано, тому що зараз звичайно допомагають біженцям, вони дійсно нуждаються в допомозі. Ну і нам теж уділили увагу, за що огромне спасибо. Ініціатор акції з видачі продуктових наборів – благодійна організація «Шлях до життя». Загалом таку допомогу отримали 100 родин. 50 з них стоять на обліку в міському територіальному центрі. Решта – пенсіонери-волонтери організації. Особи похилого віку та люди з інвалідністю, які мають право, згідно рішення управління соціального захисту, отримують безоплатну натуральну допомогу, ті були включені в список. Нам сказали виділити 50 осіб, то ми, якби, ну, щоб не обідно було, розділили на два відділення. Відділення натуральної грошової допомоги і відділення денного. А в мене пенсія дозволила отримати цей пакунок, в якому я вже заглянула. Там все дуже потрібне, і смаколики якісь, і все, що потрібно нам, пенсіонерам. Нам багато не треба. З перших днів війни «Шлях до життя» активно допомагав переселенцям та захисникам. Зараз вирішили підтримати жителів міста. Багато людей, ну, соціально незахищені залишилися з початком війни. Хто виконує роботи, якусь пенсія ще маленька, це не виросла, пенсія маленька. Дивлюсь, люди дивляться такі, вони жодними глазами, коли переселенці несуть пакети чи коробки додому нашим. Я вирішив допомогти і нашим людям, які проживають в місті Олександрія, які, ну, теж соціально незахищені верстви населення у нашому місті. Вартість одного набору – понад 200 гривень. Їх підприємець Анатолій Тримбач придбав за власні кошти. Такими діями закликає інших колег підтримати нужденних у важкий для країни час. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.